Pumpkin, ready? Sound! Наскільки нам відомо, наскільки відомо українській стороні, це є за часи незалежності України, є перший раз, коли знімається індійський фільм саме на території України. Щоб ви розуміли, індійський ринок дуже-дуже великий, фільм цей одночасно вийде на 3000 кінотеатрів. Це буде в лютому 2017 року. Ця пісня, от, яку ми зараз слухаємо, вона ще не вийшла взагалі. Це якби те, що ми зараз знімаємо тут, в Стрийському парку, і те, що знімали вчора в Шевченківському гаю, це є так звана зонга. Та це така частина фільму, яка може бути не пов'язана з фільмом, з сюжет, але пов'язана словами і піснею з сюжетною лінією. Це коли всі починають танцювати, так? І це є частина індійської такої кінокультури, і дуже круто, що її знімають в нас, та обрали власне Україну і Львів безпосередньо. Те, що їх привабило наше осіннє листя і наша природа. Те, що для нас є таким звичним, ми ходимо собі по Стрийському парку, такі прогулюємося і такого особливо нічого не бачимо. А для них це шок, це дуже круто. Листки та ну трошки погода не сприяє. От, але загалом навіть бачу, що знімальна група багато фотографується просто в парку, просто на фоні жовтого листя. Приблизно 60 людей зараз знаходиться. Фільм є класичною індійською історією кохання. Сам реліз фільму буде у лютому 2017 року. Почалася робота над фільмом ще в березні цього року. Тут зараз знімається не весь фільм, звичайно, тут знімається всього 2 знімальних дні. Зранку було особливо складно, і для акторів було дуже холодно. Для них такий осінній ліс не є типічним, не є традиційним, тому їм тут якось дуже сьогодні сподобалося. От сьогодні мала бути ще в парку Боднарівка зйомки, але, як бачимо, ми досі тут знімаємо. Дуже всі позитивні, дуже всі натхнені не тільки Львовом, а й українцями, що дуже для нас є приємно. It's a Dollywood film. Я думаю, це перший індійський фільм, який ми знімаємо на території України. Ми вибрали дуже хорошу локацію. Мені подобаються ці кольори, які не типові для Індії. Подобається погода, місто і люди хороші тут. Surrounded locations are very nice. People are very good.